Всем привет, мои дорогие друзья! Ребята, познакомлю вас с замечательной, талантливой женщиной, очень скромной Людочкой из Киевской области, которая прекрасно вышивает талантливые работы бисером. Я вам показывала в предыдущих роликах. И посмотрите, какое платье чудесное она вышила. Сын купил ей заготовку, и она вышила бисером. Посмотрите, какой замечательный, красивый узор из трояндочек в красном колере в сочетании с черным. И вот всякие вот балабошики на поясе. Люда тоже очень скромная. Покажи, Людочка, какие вот эти красивые рукавчата. Дуже чудове платье. Быть может, хтось тоже захочет замовить такое платьечко. Это 54-й размер. Ну, скажите, ну, гарне же. Ты умничка, Людочка. Ты дуже велика, молодец. И вот и наша зірочка общая. Люд, а ось роботи, хто не бачив ролики предыдущі, подивіться, які Люда у нас умнічка, вона дуже, дуже позитивна, дуже добра. Коли ми жили в Київській області, вона завжди нам допомагала, вона несла нам консервацію, хоча ми нічого не казали, а вона від усієї душі нам допомагала. Це дуже і дуже добра людина. Людочка, а що це, скажи мені, будь ласка? До Спаса. Це до Спаса рушнички. Рушнички, коли йдуть до церкви з кошиком і прикрашають кошик рушничками. Подивіться, ну разве це не чудова робота? Людочка, а це також, так? Так, ой, а вони важкенькі. Бісер не легкий. Корзинку обгортати таку. Корзинку обгортати по колу. По колу. Дивіться, ребята, яка красота. Яблучка та грушки, так? Сторожко Спаса. Так. Яка ти умничка, Люда. Чому ти раніше мені не показувала? Якось не було у нас времени, да? Умничка. Ребята, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Люда, у тебе ще тут є, я бачу. Ну, показуй нам, будь ласка. Якщо хоче хтось замовити такі роботи, купити, пишіть мені в коментарях, я вам дам, як зв'язатися з Людочкою, і вона розкаже, скільки коштує така робота. А ось дивіться, рушничок «Христос воскрес». А ось зірочка притулилася до мами, до бабушки Раї нашої, так? Да? Ма? Так. Она вспомнила, да? Она вспомнила. Она вспомнила, Надь. Я вспомнила, зирулечка. Ты посмотри, она плачет. Зиренька. Нет, ей хорошо с такими хозяевами новыми. Они ее очень любят. Посмотрите, разве такой человек, который вышивает иконы, может обидеть? Никогда в жизни. Как красиво, Люда. Люд, а как у тебя работа называется? Это тоже до Спаса. До Спаса. Не, до Спаса, а до Пасхи. До Пасхи, до Пасхи, да. Вернее, да. Це на корзинку тоже до Спаса. Молодец. А тут який узор, Люд? Ага, тут бант. Як ангелочки. Да, це бант. Подивіться, ребята, як красиво. Тут що це у нас за квіти? Маки, да, Людочка? Чи маки? Щось таке пиво. На маки похоже. І ангелочки. Люда, ну як це тобі бант. Красиво в цьому платі? Це бант. На корзинки. Угу. І смотриться совершенно по-другому. Люда, яка ти молодець, слухай. Я кажу, наскільки я усідчивая. Я часами грала на фортепіано, але мені кажеться, я би так би не змогла вишити. Це правда, треба мати определенний талант. Ребята, предложите, какую можно сделать выставку в Киевской области, чтобы показать все Людочкины работы и выставить их... Аукционы. Да, сделать какой-то аукцион. Аукцион-продажу. Вот еще у Люды сколько всего. Тоже очень рушники красиво. На иконы. Рушники на иконы. Подивіться. А це що, Людочка? Це у нас, як воно називається, я забула. Мережка чи як воно? Мережка, так. І ось який чудовий узор. Дуже красиво, Люда.
А ще у Люди дуже багато трояндочок і інших квітів у садочку, да, Люд? У літніх роликах я показувала, які у Людочки красиві тюльпани. Люд, а це як називається? Символіка України, маки, волошки. Українська символіка, маки, волошки, ромбики. Ребята, посмотрите на эту красоту. Вы такое видели? Це великий рушник до чого? Ну, типа весільного. Наподобие весільного, свадебного. Як красиво. Птички верные в паре. Голуби. И еще голуби. И еще это птенчики, да, Люд? Ага. И трояндочки, так? Троянды? Да, да. Угу. Як красиво. Я тобі ставлю величезний лайк і хочу сказати, що ще раз вкотре, що ти дуже-дуже талановита. Ребята, напишіть свої коментарі. А поки до скорої зустрічі. Спасибо, Людочки, і всім пока. Сіренька. Мяу, скажи пока. А ще Люда каже, що у неї є заготовки, плаття і блузки. Так? Мяу. Ты признала нас уже? Узнала? Да, узнала, Зирушка. Подивіться, чим люди займаються в українських селах. На городі, а в хаті. Так, так і на городі. Зараз вже городи закінчилися, так, Люд? І можна в хаті тепер вишивати для душі. Це заготовка. Плаття. Тільки дещо йде. Онуці ж вишила, не пошили. Онуці своїй вишила, але ще не пошила, Людочка. Де воно, як тут вишила? Оце Людочка зробила заготовку, але ще, каже, не пошили платічка. Ото верх був. Це зльоно. Угу. А оце низ льняної, літнє, да, Люд? Низ теж з рукавами. Угу. Льняної платіце. І ззаді такий узор. Угу. Хочеш? Угу. Ось рукав Люда віддельно вишила вже. Да. І осталось тільки його шити, да, Людочка? Угу. Це поясок буде до платічка для онучечки. Рукав. Угу. Людочка, 12 балів тобі. 12 з плюсом. Ребята, подивіться, ось які чудові пташечки. Які вони красунечки. Подивіться. Жовто-блакитні. Дуже красиві. І це ось, рукав. Це рукавчик, да, Люд? Угу. Ти теж для онучечки? А, на кого пошиється твоє життя? Подивіться. Так і кажеться, що ця пташечка зараз заспіває. Чик-чирік, чик-чирік. А ось Людочка хоче показати заготовку, як вона вишиває. Подивіться, яка умнічка. Подивіться, як красиво. Ну, а тепер уже до скорої зустрічі, ребята. І всім пока-пока. Да, Зіронька? Пока-пока. Мяу. Всем привет, мои дорогие друзья. Hello, my dear friends. Посмотрите, какая прекрасная вышиванка. Вышила ее Людочка, замечательная, талантливая женщина из Киевской области, у которой очень много прекрасных работ бисером. И вот одна из ее прекраснейших работ – это вышиванка. А на этой вышиванке мы видим различные цветы, украинскую символику, цветы маки, васильки, колоски. Маки, как мы знаем, это символ девочьей красы, а також оберег от нечистой силы и от других недобрых существ. Колосок, который видим мы вышитый Людочкой на прекрасной вышиванке, это символ к плодородию, к богатству. Вышита не только горловина, и вот посмотрите, какая красивая окантовочка, но и рукавчата. Очень красиво переливается и эффектно смотрится.
Если кто-то хочет купить такую вышиванку, пишите в комментариях. Людочка, сколько стоит такая вышиванка и какой это размер примерно? Это 54, по-моему. 54 размер, а цена? Кого заинтересует, пишите. Цена договорная, вы с Людочкой договоритесь. Дадим ее контакты, да, Люд? И лично будете связываться. Всем спасибо за ваше внимание, за ваши лайки, комментарии. Подписывайтесь. До скорой встречи и всем пока!